все. От уявіть, сидите ви на березі моря, десь в районі Чорноморського яхт-клубу, насолоджуєтесь останніми теплими днями під ласкавим вересневим сонечком, як раптом чуєте з моря крики: «Коля, зберись, що ти робиш? Кинь медузу за борт та слідкуй за вітрилами, ми повинні перемогти!» А потім бачите приблизно 158 спортивних човнів. На них 170 яхтсменів з 10 регіонів України, які приїхали до Одеси для участі у регаті. А потім хтось перед вами каже: «А, це ж чемпіонат України з вітрильного спорту серед юнаків та дівчат. Він проходить в нашому місті з 10 по 15 вересня в рамках святкування Дня фізичної культури. І цей хтось – це я». А потім бац! А насправді ви просто дивитесь спортивний сюжет від редакції. Нормально, паруса наповнились і все. Мощно ведемо лодку, понятно? Не жаться. Якщо б ми з ким-то сумнівалися, ви б залишились на берегу. Це ясно? Чемпионат Украины проводится в разных городах, каждый год ну, меняют. Хотя в Одессе достаточно часто, в Одессе проводится очень много регат, и в этом году в том числе. И, конечно, можно сказать, что это возрождение. Все участники из других городов, со всей Украины едут в Одессу специально за такой погодой, за морем, чтобы была хорошая волна, потому что очень важно именно тренироваться и гоняться в таких условиях. Представители всех практически городов, где есть паруса спорта, это Киев, это Николаев, Херсон, Мариуполь. Одесу хто представляє, який клуб? Ой, і Чорноморський клуб, і це ж 13-та городська школа, і обласна школа, теж наша одеська. А скільки дітям років, так, в середньому, від скільки до... Самі молодші діти – це від 8 років і до 14, до 16 років. Як будуть проходити змагання от в ці 5 днів? Що тут буде відбуватись? Ну, ставиться дистанція, діти всі виходять в море, їм дається старт, і вони, кожен клас, має пройти свою дистанцію. Це наймасовий клас, це для дітей, всі діти, в общем-то, роблять перші шаги на, в этом, ну, на этих яхтах «Оптиміст». Потім буде «Вейзер 4.7» і парусна доска «Техно». Змагання ще не почалися, бо від прикордонної служби поступило повідомлення про штормове попередження. Яхтсмени чекають на сигнал, який буде символізувати те, що можна виходити на море. А можливо, і не буде цього сигналу, і змагання сьогодні не розпочнуться. Старт перегонів у нас планувався на 12-ту годину, але в зв'язку з технічними умовами він відкладено. Перспективи розвитку вітрильного спорту в Україні. От можна сказати, що він відроджується і це такий великий старт? Нема такі поки можливості сказати, що він відроджується. Наразі є багато проблем з підготовки збірної команди, тому що основною базою підготовки у нас був Севастополь, Крим. А з Кримом якось контакт підтримуєте? Можливо, якось там залишились якісь зв'язки? З Крима дівчина, спортсменка в класі вітродошки Анна Сагуленко брала участь у чемпіонаті світу, представляла Україну, вона спортсменка Севастополя, і зайняла перше місце. Скажіть, а який головний приз регати? Головний приз – це перемога і отримання звання чемпіон України 2019 року. За результатами цього чемпіонату буде сформована національна збірна команда України серед юнаків у цих класах. Ну, отже, зовсім скоро юні яхтсмени вийдуть в відкрите море та почнеться регата. А поки вони готуються до виходу, давайте з ними поспілкуємось. Чому саме яхтспорт? Не футбол, там, або хокей, або щось ще? Я до цього займався різними видами спорту, проте яхтений мені найбільш сподобався. Хто ваші головні суперники? Яка команда от на цих змаганнях ваша? Та ми самі змагаємось друг з другом. Ну, розкажіть про свою команду. Ви одна команда? Так. Ми друзі. Так. Ви всі друзі? Так. Давно займаєтеся яхтингом? Я 2 місяці. Я давно. Я 3 роки. Ти 3 роки? А скільки тобі зараз? 11. Ти 2 місяці? Так. І це твої перші змагання такі серйозні? Так. Ну як? Як настрій? От, дуже добре. Я в цей клас почав ходити от з матроса. Іди сюди. Привіт, як звуть?
Це твій юнга? Да. Єдине, тому не страшно. Коли я був в його віці, але ну насправді він займається довше, ніж я. Серйозно? 4-5 років. Не страшно зараз тобі виходити? Подивись, який вітер. Не сильно. У нас на Дніпрі нету волн, ми не можемо нормально отработати, скажімо так. І, виходить, нам на таких соревнованнях намного тяжелее, ніж остальним. Скажіть, а чи бували випадки, можливо, ви були свідком, коли людей, які тонуть, рятували дельфіни? Ні. Я був свідком, коли я рятував людей, які тонуть. Серйозно? Да. У нас в клубі є такий кадет, він дуже старенький, він же трошки гнилий. Дівчата на ньому перекинулися і почали тонути. І ми, як да. Дівчата потім віддячили вам за те, що ви їх врятували? Да ніяк. Слухайте, існує таке повір'я, що жінка на кораблі – це до біди. Ні, не вірте. Можна? Обміряють. Не можна. Нельзя, не можна. Нельзя, нельзя. А чому? Вони внутрі пусті, продавлять борт. На який вузол треба в'язати парус, вітрило? Прості узли. Обычно. Що це за процедура перед тим, як вийти в море? Можете описати? Лодку вооружаю, готовлю, настраиваю, все. А що це за човен? Як він називається? Лазер. У мене лазер 4,7 – це найменший парус із всіх лазерів. Ну, головне не розмір, правильно. А що саме з собою ти береш, коли виходиш? Я беру гідрокостюм, термобійо і комбінезон, і сухач. Поїсти щось береш? Так. Ви вже приймали участь у таких змаганнях? Звісно. Займали якісь призові місця? Звісно. Да, завжди в призах, абсолютно завжди. Що за призи? Ну, чаще всего второе-третье место, но на этих соревнованиях я рассчитываю на первое. Ну, все соперники хороши, все тренируются, все молодцы, но буду первая я. А часто відбуваються якісь такі сварки, от коли під час? Так. Серйозно? Серйозно? Да. Мира, да ты на него так корешь, ты шо, блин, весь Николаев уже это слушает. А на чемпионате Украины краще не материться, потому что... Потому что снимуть бал. Так. Не бал, знімуть з гонок. 69-е правило – неспортивне поведення. Тобто не матюкатися, не обзиватися. Саме цей екіпаж тільки його і знає. Пару лайфхаків можете дати тим, хто хоче мігрувати? Наприклад, коли слабий вітер, можна на фордвінді, це коли парус повністю розтравлений і дують з корми, можна добре розкачувати лодку. Із-за цього ти значительно улетиш далі від суперників. Пару таких термінів під час змагань, які використовують спортсмени, коли вправляються таким човном. Якщо вправо руля, то це привестись у нас, а якщо влево, то увалити. Костик, ми увалюємо. Все, чемпіонат розпочато. Юні яхтсмени нарешті вийшли в море, а ми – ні. Тож бажаємо їм успіхів та попутного вітру. Дивіться редакцію та ставте лайки. Пока! Редакція.